Зовнішнє незалежне оцінювання цього року буде проводитися в Южному в двох навчальних закладах. Крім того, іспити з більшості предметів відбуватимуться в Одесі. Українську мову та літературу, математику та історію України абітурієнти складатимуть в ШГ та ЗОШ номер 1. Про це нашим журналістам стало відомо під час проведення пробного тестування. Оцінювання знань проходило 24 березня в авторській школі. Першим став іспит з української мови та літератури. 150 абітурієнтів зібралися у холі АШГ. Перевірка документів розпочалася за годину до початку тестування. Прийом учасників пробного іспиту проводять вчителі. Правоохоронців до процесу не залучали. Спочатку абітурієнтам зачитали правила поведінки під час тестування. Від правил справжнього ЗНО вони не відрізняються. Під час пробного іспиту важливо отримати досвід та психологічне налаштування перед справжніми ЗНО. Пробное ЗНО не переживаю, если было настоящее, я переживала бы. На дополнительное хожу два раза в неделю и все, как бы дома еще прохожу. И все, как бы. Уже определилась, какие предметы вы сдавали? Украинский, историю, английский. Зачем переживать, это же пробное. Как готовишься? На дополнительное хожу раз в неделю. Определился уже, куда будешь поступать и какие предметы сдавать? Да, физику и английский дополнительные, но еще украинский и математику так. Імена основні. В першу чергу, щоб психологічно підготуватися до справжнього ЗНО. Я вважаю, що пробне ЗНО – це не те, щоб подивитися, як ти готувався, а більш психологічно підготуватися. Хвилюєшся? Та ні, чого хвилюватися? Якщо знаєш, що ти вчився, все повторяв, то чого хвилюватися? 24 березня абітурієнти складали іспит з української мови та літератури. Цей тест є основним. Участь у пробному тестуванні платна. Вартість одного предмету складає 132 гривні. Окрім випускників южненських шкіл, свої сили мають можливість випробувати учні шкіл інших населених пунктів. Діти з навколишніх селищ можуть обирати пункт, де складатимуть тестування. Хочу почувствовати себе в цій атмосфері, в першу чергу, і свої знання перевірити. Планую поступати в Миколаїв, здаю історію, англійський, українську і географію. Настраюсь на самое хорошее. Не знаю. Ну, я думаю, я справлюсь, понятно. Но все равно переживаю. У Южному будуть проводитись іспити з трьох дисциплін. До початку проведення тестування у місті відкриють ще один пункт, де проводитимуть справжнє ЗНО. Ним стане загальноосвітня школа номер 1. В городе будет проходить настоящее тестирование по украинской языку и литературе, по математике и истории. Английский язык в Южном проводиться не будет, чтобы ученики посмотрели в своих личных кабинетах, где, в каких пунктах они будут проходить тестирование по английскому языку, ну и по остальным всем предметам. Результати пробного тесту абітурієнти зможуть дізнатися в електронному варіанті. Свої відповіді вони вноситимуть на сторінці особистого кабінету, а програма підрахує кількість правильних. Наступний пробний іспит проходитиме 31 березня. Абітурієнти складатимуть тест з обраного предмету, окрім англійської мови. Пробний іспит з цього предмету учні складатимуть в Одесі.